Вітіскоп. Ті, хто хоче мати тут великий бізнес, ті, хто освоює наші природні ресурси і сплачує абсолютно смішну рентну плату, наприклад, за видобуток нафти, газу, руди, вони мають утримати на собі ще соціальну інфраструктуру, в яку має входити спортивна інфраструктура. Побудувати льодовий палац. Тільки не за рахунок української державної програми, яка передбачала будівництво ковзанок, і чомусь дві третини цих ковзанок були побудовані на Донбасі, який сьогодні окупований Росією, а побудувати рівномірно в кожному обласному центрі, в кожному районному центрі. Тобто ти маєш бізнес, наприклад, в якомусь регіоні, ти зобов'язаний побудувати ковзанку, універсальний спортивний майданчик, який може трансформуватися для різних ігрових видів спорту, для там легкої атлетики, важкої атлетики і боротьби і всього іншого, щоб там займалися діти. Підтримувати тренерів, які мають нормальну зарплату достойно отримати, підтримати матеріально-технічний стан цих спортивних комплексів. І тоді в нас, у людей, особливо в провінції, з'являться стимули жити заради чого. Тому що я, як народний депутат, не маю бюджету, наприклад, для того, щоб забезпечити там якийсь регіон, наприклад, цим спортивним знаряддям. От до мене там звертається, наприклад, знову ж таки, з мого рідного міста, в якому я вже не живу більше 20 років, там тренер з боротьби педагогічного училища. Держава не виділяє взагалі коштів на те, щоб забезпечити спортзал елементарним, матами. Він каже, я веду секцію боротьби, мені треба мати, допоможи. Ну, зарплата народного депутата не дозволяє купити мати. Але вплив народного депутата, можливості, вміння спілкуватися, налагодити контакт з бізнесом допомагає і дозволяє мені зібрати кошти і подарувати їм ці мати. Це є позитив, але разом із тим, якби була в державі цільова програма, якби міністерство цим займалося, і починало воно не із великих об'єктів, таких як НСК Олімпійський, на якому відмивали мільйони доларів, сотні мільйони доларів, а починало з маленьких спортивних залів, спортивних комплексів, які сьогодні Богом забуті у провінціях. Вітіскоп. Спортивне відео.